з кадровка. Олександра Лавонець, яка потрапила до інфекційної лікарні з симптомами отруєння, каже, наразі почувається краще. Вже не відчуваю тих симптомів, що були перед цим, оскільки було дуже складно, температура підскакувала до майже до 40-39 з лишнім, була блювота. Ну, поставили лікарі на ноги. Кричала, щоб не трогайте, не трогайте, не трогайте. Це дуже боляче. На сьогодні залишилася одна пацієнтка, яка перебуває у відділенні, каже лікарка-інфекціоністка дорослого відділення номер 2 Вікторія Бондар. Її стан середньої важкості. Напередодні всього було зафіксовано, включаючи її, 3 випадки. Це було 2 чоловіків, 1 жінка. 2 пацієнтів ми вже благополучно виписали на, як то кажуть, додому в задовільному стані. А жінка поки що залишається в нас, оскільки ще пред'являє скарги, є ще залишкові явища після перенесеного захворювання. Отруєння, каже Вікторія Бондар, були пов'язані з вживанням тушонки, яка була приготовлена в домашніх умовах. Це була остання банка з усієї партії, яку вживали вдома дані пацієнти. Ну і відповідно там вони вжили така є бактерія, яка виділяє найсильніший токсин, який викликає спочатку такі самі симптоми, як харчове отруєння, з'являється нудота, блювання, порушується зір, може бути діарея, далі воно переходить в закреп, м'язова слабкість сильна, починає двоїтися в очах, сухість в роті виникає, порушується ковтання. Якщо пацієнти з такими симптомами, каже Вікторія Бондар, невчасно звернуться до лікарні, то можливий і летальний випадок. А ще рекомендую купувати консервовану продукцію від офіційних виробників. Коли люди недостатньо правильно обробили ту саме м'ясо, не помили рибу, коли обробляють, закривають ту тушонку, і коли термічно не обробили правильно даний продукт, тому бажано для того, щоб не захворіти, старатися, як то кажуть, не купувати ці консерви, колбаси в вакуумах, тушонки, які продають на цих стихійних ринках. Потрібно купувати їх в магазинах, там, де є, вони виробляються на заводах, де дотримуються відповідних технологій, є певні інструкції приготування даних продуктів харчування. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.